У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Красицького втретє за 2 роки дистанційне навчання. Вчитель української мови і літератури Володимир Корнійчук каже, біля монітора проводить від 8 до 12 годин в день і був змушений вже вдягати окуляри, бо перенапружує зір. І не тільки цей вчитель, говорить директор Святослав Ратушняк. Це ж проблема стосується і дітей. А якщо ми сьогодні будемо говорити про санітарні вимоги, да, то зрозуміло, що тут порушується і порушується не один раз. Не всі учні на дистанційному уроці вмикають відеокамери. Вчитель говорить, не може до цього звикнути. Коли вчитель в класі, я бачу дитину, я очі її бачу, що дитина знає, чого вона не знає, де потрібно щось підкоригувати. Вчитель запитує гімназистів, яка форма навчання їм більше до вподоби – очна чи дистанційна. Майже всі старшокласники обирають навчання онлайн. Мені більше подобається все ж таки дистанційне навчання. Мені здається, що дистанційне навчання воно більш сплановане. Учитель говорить, дистанційне навчання підходить не кожній дитині. Вона собі може дозволити там трошки не довчити, не допрацювати, не дописати, в результаті чого рівень знань на порядок є нижчий. Дистанційне навчання не замінить живого спілкування вчителя школярами, вважає вчитель фізики Шепетівської школи-гімназії Сергій Омелянчук. Тому що є якийсь взаємозв'язок з учнями і набагато краще засвоюються знання. Колишня учениця Шепетівської другої школи Наталія Рула так не вважає. Дівчина перейшла в онлайн-школу зі звичайної і каже, таке навчання їй більше підходить. Ти можеш в будь-якому місці, в будь-якій точці світу навіть, робити свої завдання, уроки проходити. Це зручно. Та розповідає, що саме її не влаштовувало в звичайній школі. Багато дітей зривають уроки і ти сидиш вже 6-й урок, ти вже хочеш додому їсти, спати. Там кричать на того учня. Половину уроку нікуди пішов. В онлайн-школі, каже Наталя, можна вчитися в будь-який час доби. Мама Наталі Світлана говорить, її донька – творча особистість, мистецтву приділяє багато часу, тому гнучкий графік навчання – це для неї. Вона організована, дисциплінована і вона вміє планувати. Хвилювало трошечки те, що десь зранку довше спить і тому так довго засиджується. Але зараз дуже багато мистецької роботи, закінчує художню школу, доробляє роботи, пише музику. І я так спостерігаю, що більше під вечір натхнення приходить. Майбутнє за онлайн-навчанням, вважає спеціаліст департаменту освіти облдержадміністрації Дмитро Карвацький. Людство постійно розвивається і ми йдемо в правильному напрямку, тому що майбутнє за онлайн. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.